Вервиться до розп'ятого Ісуса на великих зернятках. Почитаю Тебе, Ісусе, мій найдорожчий хресте, прикрашений ніжним тілом нашого Господа Ісуса Христа та зрошений Його святою кров'ю. Величаємо Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаємо з любові до Тебе. На малих зернятках. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений ніжним тілом нашого Господа Ісуса Христа та зрошений Його святою кров'ю. Величаємо Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаємо з любові до Тебе. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Почитаємо Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений ніжним тілом нашого Господа Ісуса Христа та зрошений Його кров'ю святою. Величаємо Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаємо з любові до Тебе. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений ніжним тілом Господа Ісуса Христа та зрошений Його святою кров'ю. Величаємо Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаємо з любові до Тебе. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений ніжним тілом нашого Господа Ісуса Христа та зрошений Його святою кров'ю. Величаємо Тебе на хресті розп'ято, а хрест почитаємо з любові до Тебе. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, Ти за нас терпів рани, змилуйся над нами.
Ісусе, ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Ісусе, ти за нас терпів рани, змилуйся над нами. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.